Добрий день, Україно і світе! Сьогодні розкажу вам про пурпуровий фермерський шенпуер 2020 року з високогірних плантацій Сишуань-Банна Юннань. Ці плантації знаходяться на висоті 1500-2000 метрів над рівнем моря. Чай зовсім не має терпкості. Чайний узвар має солодкуватий та ледь-ледь кислуватий смак чорної смородини, барбарису, малини та інших ягод. Смак чайної заварки нагадує грейпфрут і трохи лісові горіхи. Перший пролив має присмак кондитерських виробів. Колір узвару жовтувато-мідний з відтінками пурпурового. Сухе листя скручене у тонкі головки. Після заварювання листя розгортаються і добре видно пурпуровий, темно-смарагдовий колір листочків. Аромат квітів із сухого листя смородини теж ледь відчутний. Особисто мені на останніх проливах смак чаю нагадав цукерки з барбарису. Пурпуровий шенпуер багатий на антоціани, флавоноїди. Нормалізує артеріальний тиск, зміцнює імунітет, розширює судини, покращує роботу серцево-судинної системи. А антоціани створюють захисну оболонку для шлунку. Температура води для заварювання 85-90 градусів Цельсія. Всім гарного дня і приємного чаювання!